Комунальне майно Закарпаття продаватимуть через нову систему електронних торгів. Саме про це йдеться у нещодавно підписаному меморандумі про співпрацю між ОДА та держпідприємством «Сетам». Майно, що знаходиться на балансах органів місцевого самоврядування, можна буде купити за допомогою публічного аукціону. Так, зокрема, це машини, техніка чи то приміщення, яке не приносить доходу та не використовується громадою. Це фактично електронний аукціон, на який подають заявку на реалізацію органи місцевого самоврядування, виставляють своє майно, далі заходять на нього учасники, сплачують гарантійний внесок і торгуються за об'єкт. Ми вже маємо позитивний досвід реалізації подібних об'єктів у декількох областях України і на сьогоднішній день розширюємо коло наших замовників. Орган місцевого самоврядування подає заявку, виставляє своє майно на публічний аукціон, участь у якому може взяти будь-хто. Голова обласної адміністрації каже, комунального майна, що є збитковим, вдосталь. Також зазначив, одним із об'єктів, які, можливо, продаватимуть саме шляхом аукціону, стане Ужгородський міжнародний аеропорт. Або йдемо в електронні торги, куди ми підписали, значить, і шукаємо інвестора, який не є, є членом Європейського Союзу. Встановлення світлових доріжок, включення заборонено, диспетчерський супровід посадки взльота заборонений, словацькій і українській стороні. Значить, ну, все тут як сліпий. У нас коло 90 працівників аеропорту, значить, їм кожен день треба платити, значить, кожен місяць зарплату, відпускні, лікарняні. Як відомо, вже більше року літовище не працює повноцінно. Постійні рейси не літають, адже немає дозволу перетину кордону. Головна умова для повноцінної роботи залишається незмінною – сертифікація Украероруху або його підрозділу, який працюватиме в Ужгороді, адже EASA вбачає невідповідні стандартам Євросоюзу. Та Украероруху, вочевидь, є чого таїти від EASA, каже голова ОДА. Аерорух прямо не хоче надати EASA, міжнародній організації по контролю за повітряним простором, доступ до аудиту. Міністр був пан Омелян. Ми йому показували, він сказав, і ви це чули, що це навесні, тільки не сказав, якого року. Весна пройшла, настало літо, і спасіба Омеляну за це. 5 вересня у Міністерстві інфраструктури пройде чергова розширена нарада із приводу роботи аеропорту. 5 вересня у Міністерстві інфраструктури пройде чергова розширена нарада з приводу роботи аеропорту. Однак, якщо питання не вдасться вирішити, Закарпатська ОДА вирішуватиме його за допомогою продажу зі збереженням цільового призначення. Продати зможуть аеропорт тільки іноземним інвесторам, які зможуть забезпечувати супровід літаків.